Золотистий, червоний, зелений та холодний. І це ще не всі варіанти української традиційної страви – борщу. Більшість його інтерпретацій загубилась, та все ж частину відтворюють і досі, як от полонський борщ «Чорний козак». Його вирішили приготувати працівники обласного центру культури та мистецтв в рамках проєкту «Міжнародний борщ». Народилась ідея познайомити інші країни з нашою культурою, з нашими елементами нематеріально-культурної спадщини. І так як цього року борщ був визнаний світовою спадщиною, от мені дуже би хотілося навчити наших волонтерів за кордону приготувати наш борщ і посмакувати нашу гастроспадщину. Історія полонського борщу починається з часів визвольної боротьби. 1648 року 3 дні і 3 ночі військо на чолі з полковником Кривоносом штурмом намагалося взяти Полонський замок. За переказами старожил, допоміг у цьому таємничий чорний козак, показавши війську підземний замковий хід. І в подяку для Кривоноса, що він звільнив полончан, звільнив наші села, які поблизу. Жінки місцеве населення приготувало смачний борщ. І коли Кривонос спробував борщ, він сказав, а насийте мені ще одну тарілку, і поставив її біля себе. Він каже, це не для мене, це для того чорного козака. І з тих пір цей рецепт цього борщу так і називається борщ від чорного козака. Перший міжнародний борщ приготували із польськими волонтерами. Цього разу до приготування запросили американських з українським корінням. Ілля та Олександра родом з Полонщини. Кажуть, в Америці українців всіляко підтримують. Та серце проситься на рідну землю. Тільки дивимося новини, читаємо, кожен ранок просинаємося, відкриваємо твіттер, читаємо новини. Їдеш по будь-якому городі, ти не можеш проїхати на одне місто, де б ти не побачив український флаг. Запам'яталось все до... до маленьких деталей. Часом от хочеться пройти десь по вулиці, зустріти сусідів, знайомих, друзів, однокласників. Онлайн американська та українська сторони розпочали приготування. Інгредієнти для чорного козака нічим не відрізняються від українського борщу. М'ясо, картопля, капуста, буряк, овочева засмажка. Та є й декілька незвичних. Там, що цікаво, були чорні сливи в'ялені. Те, що ми зараз називаємо чорнослив. А ще була цікаво приготовлена куркума. От нас не даремно сьогодні тут стоять на столі чорнобривці. І свіженькі, є сушені, і, власне кажучи, ось вже приготовлена куркума. Поміж розмовами частинку українського побуту в піснях передавали місцеві виконавці. Ось так з різницею в декілька годин в Америці та Полонщині варили українську національну страву. Приготування борщу вчергове довело – українці єдині навіть на відстані у сотні тисяч кілометрів.